І от я бачу, ті готують, тінта нарізає гарненько, а в мене ні хрена не виходить. Думаю, блін, ну це не чесно, чому в мене нічого не виходить? Наріждаю, воно якесь тонке сильно. Перероблю, не виходить. Час пливе, ти пливеш, все пливе, софіти світять, ти плавишся, як сир той плавлений. Ой. А я ще, як ото бігав, мені треба було срочно щось взяти в девайсні. Я біжу в ту девайсну, вертаюся назад і все. О, Олечка, Боже! Я вас не побачу. Більмо перед очами бачу, когось збив в білому цьому. Думаю, хто це? Дивлюсь передо мною, прям отак от передо мною Оля. Думаю, господи, бідолашний, все, думаю, мене точно виженуть, Олю збив, нафіг в неї заробнуть фінгали. А ой, Олечка, господи. Що, ти розігнався, да, трошки? Так, да, не побачу. Задивився. Думаю, ні, все, мене виганяють, але думаю, ладно, вже що буде, то буде, треба продовжувати, тому що часу мало, треба старатися. Ну все, слава Богу, вона не впала, слава Богу, з Олею все хорошо. Вона так, хух, стряхнулась і пішла. Ну, вона вже тут побита вже учасниками, я думаю. Вже тут її або збивали багато раз, або мозги запуджували, що вона вже з імунітетом до цих учасників мастер-шефу. Господи, позор. Так, мені треба блендер. Я дивлюсь на цю нарізку, ну вона наче рівна, наче все нормально, але думаю, зараз Оля так по плечу і додому. Дуже не хотілося. Я не заважаю, не заважаю. Я тільки підглядаю легесенько. Прийшлося робити бринзу. Вона була бринза ще не готова в процесі. Це добре, буде добре. Це я буде... дивлюсь, наганяю апетит, добре. Так сказати. Лякаєте, лякаєте, ходите. Лаваші крутимо чи що? Місим? Тісто. Тісто? Сміливо. Так, тут у нас ще сало з білим шоколадом. Кондитер. Який не любить повстає, сало. Так? Не любите сало? Так, трошечки єврейські корні дають про себе знати. То ви його не вживаєте? Ні, я його можу їсти, але я його не люблю просто. Дивіться, завжди треба мислити логічно на кухні, в усьому є логіка. Якщо в нас є одна жирна субстанція, так, то її для приємної дегустації і перетравлення гарно поєднувати з чимось менш жирним. Тому будьте обережними з білим шоколадом, добре?